Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема першої прес-конференції – Всеукраїнський національний день прав тварин 3 роки поспіль. Прошу, друзі. Доброго дня, шановні друзі. Ми відкриваємо нашу роботу. Мене звати Олег Андрус. Я представляю на даному заході спілку вільних журналістів «Природа над усе» та низку інших громадських організацій, але передусім цю, тому що саме вона займається тематично правами тварин. Тема сьогоднішньої нашої прес-конференції – це, власне, Всеукраїнський день прав тварин. Ця дата пов'язана з тим, що декілька років тому, 4 роки тому, виникла загальноєвропейська ініціатива відмічати саме цю дату, яка… Власне, звертатиму увагу на те, що тварини потребують захисту і взагалі природний світ. І якби ця ініціатива була підхоплена декількома країнами, в тому числі Україною. Завдяки зусиллям українських активістів підписання Всесвітньої декларації прав тварин відбулося у 2014 році, в серпні місяці, рівно 2 роки тому. На території Київської області, в селі Юшки, і, до речі, от на цих слайдах ви можете побачити, власне, процес підписання. На жаль, ця тема тоді була не досить помічена в зв'язку з всім відомими подіями. Це були якраз часи Іловайської катастрофи, розпал війни на Донбасі, і тому тоді було зовсім якби суспільство звернено на інше. Але тим не менш, паралельно ця тематика триває досі, паралельно всім іншим суспільним подіям. І ми сподіваємося, що зараз нарешті настав час знову звернути увагу не тільки на такі страшні події, які відбуваються в Україні, пов'язані з війною, а й на інші події, які пов'язані з більш глобальними процесами, тобто якби гуманним ставленням до тварин і збереженням взагалі навколишнього природного середовища. Отже, це такий короткий вступ. За ці 2 роки, які збігли, досить багато подій сталося. Там, в 2014 році, наприклад, наші сусіди Білорусь приєдналися до підписання, до цього процесу підписання. І декілька громадських організацій з Білорусі з моєю участю, власне, теж підписалися в Всесвітню декларацію. І маю сказати, що сьогодні в нашій роботі бере участь декілька громадських активістів, окрім мене. Це передусім Людмила Луцюк, це ініціатор сьогоднішньої прес-конференції. Ось вона вже у нас на онлайн-зв'язку. Вона зараз перебуває в Європі, але тим не менш вона морально і повністю духовно з нами. Людмила Луцюк – представниця IAB, це аналітичний та адвокаційний центр захисту прав тварин. Ну, вона точно скаже назву своєї організації. Також виступатиме Ніна Семчишин, це веганська пропаганда, ініціатива «Вепер», скорочено, Сергій Єфімов, це «Морква-клуб», також одна із найбільш активних організацій у сфері захисту прав тварин, і Ксена, співачка, яка пізніше до нас приєднається. Отже, передаю слово Людмилі Лосюк і вітаю її на нашому зв'язку. Вітаю вас, вітаю Україну з всесвітнім, не всесвітнім, а з всеукраїнським, єдиним всеукраїнським національним днем, який відбувається 31 серпня, днем, який захищає права тварин. Інформаційно-аналітичне бюро адвокатів тварин представляє свої інтереси в Україні через моїх колег, які є зараз у студії, які разом з нами декларували були права тварин у 2014 році за нашої ініціативи, за нашої підтримки. Вітаю Україну і хочу, щоб мої колеги розповіли про те, що відбувається саме в Україні з тим, як ми декларували права тварин і що буде відбуватися, на що ми сподіваємося. Дякую. Дякую, Люда. Дуже вдячний всім, що сьогодні зібрались тут. Мене звати Сергій Єфімов, я координатор «Морква-клубу» і просто активіст в сфері захисту прав тварин. Хочу сьогодні розповісти вам невеличку історію, яка почалася вже більше 3 років тому. Анна Куліченко, яка зараз сьогодні, на жаль, не зможе бути з нами, вона з нею ця історія трапилася. Власне, підписання перше відбулося декларації прав тварин у 2014 році. Після того ми в багатьох містах і місцях її ініціювали і підписували, збирали підписи, в тому числі електронно. І після одного з таких от підписань до Ганни підійшли якісь люди і спитали: ось, добре, а якийсь державний орган підтримав вашу декларацію? Чи є якісь посування в цьому напрямку? Ну, Аня сказала, ну, на жаль, ніхто з державних органів не підтримав.
Після цього вона побачила небажання спілкуватися з тими людьми. І ті люди просто, ніхто не підтримав, ну добре, я піду. Але Аня подумала, що не є тої необхідності, щоб якийсь державний орган підтримував ту чи іншу ідею. Головна ідея в цьому, що декларація, вона є, вона працює, і її декларують люди, і, власне, люди, власне, народ є силою, а не якийсь державний орган, насправді якому делегують люди декларувати і, власне, їхні права захищати. І тому ми вважаємо, що декларація, вона самосна по собі, вона вже набирає оберти і буде набирати ще більше. Більше і більше людей будуть її підписувати. Ця декларація є частиною прав декларації прав людини, тому декларація прав тварин має місце на існування, і багато людей на нашій планеті її підтримують. Крім того, що наша планета є цілісною, тому відривання флори чи фауни від загальної картини не є правильним. Тому декларація прав людини, декларація прав тварин вважаються суспільною і сумісною такою загальною картиною, яку ми маємо підтримувати разом. І ми закликаємо всіх прийти 31 вересня, 31 серпня, підтримати і підписати декларацію прав тварин. Ви також можете це зробити онлайн, так розумію, да? Вже платформа працює. Всі бажаючі можуть зайти і підписати цю декларацію. Ви можете заходити на сторінки в соцмережах Морква Клабу, спільнота журналістів, вільних журналістів, природно над усе, звертатись до Олега, до мене, до Ніни, до Міли, і ми вам допоможемо розібратися, як підписати. Саме ви можете прочитати текст декларації, бо це дуже важливо. Прочитання тексту – це вже є 90% того, що ви зрозумієте, що в ній знаходиться. Ось. І, власне, дякую вам. Приходьте підписувати декларацію прав тварин. Доброго дня. Мене звати Ніна Семчишин. І я хочу розказати, що конкретно для кожного українця означатиме підписання і визнання прав тварин. Тобто, прочитавши декларацію, наприклад, 31 серпня ввечері, прийшовши на поштову площу, ви ознайомитеся зі всіма пунктами, які ми вважаємо життєво важливими для того, щоб захищати права тварин. Коротко про права. Отже, ми визнаємо тварин як живих особистостей, які заслуговують на право жити, право мати родину, право мати доступ до їжі та до води, а також право бути вільними і мати свою територію. Яким чином ці права порушуються зараз в Україні? Наприклад, у розважальному бізнесі, в якому використовують тварин, порушують усі права. Тобто тварини обмежені в території, обмежені в вияві своєї свободи, обмежені в їжі та питті. Наприклад, у шкіряній та хутряній промисловості тварини обмежені у всьому, і головне, від них забирають останнє найважливіше право – право на життя. Обмеження у м'ясомолочній промисловості такі ж. У тварин забирають головне право – право на життя, крім того, всі інші. Також є ще одна галузь, яка забирає права тварин – це косметика та фармакологія. Тобто, напевно, всі ви чули про тести на тваринах і про те, що існує альтернатива гуманніша, але поки що ця альтернатива не набула такого широкого розповсюдження, щоб дати тваринам право позбутися болю, страху і перестати бути живими іграшками. Ці права випливають з 5 свобод. Отже, ми вважаємо тварин живими істотами, здатними відчувати ті самі відчуття базові, що і ми, здатні відчувати страх, біль, сум, також радість. Тому є 5 свобод тварин, які ми вважаємо непорушними. Це свобода від голоду,
Це свобода від стресу, це свобода від неприродної поведінки, це свобода від страху і зазнання болю. Отже, підписавши цю декларацію, що конкретно ви далі маєте робити, щоб забезпечити тваринам ці свободи і права? Як би це не звучало пропагандистсько, але ви маєте стати веганами. Тому що вегани не використовують вироби шкіряної та хутряної промисловості, не використовують косметику, що тестується на тваринах, не їдять тварин, не їдять продукти їхньої життєдіяльності, не відвідують розважальні заклади з експлуатацією тварин. Насправді це дуже легко зараз, прямо сьогодні зробити, тому що є купа альтернатив, є розваги без участі тварин, є косметика, яка не тестується на тваринах, є альтернативна їжа, яка краща для вашого здоров'я. І, власне, є альтернативний одяг. Тому це дуже легко, як тільки ви підпишете цю декларацію, ви зрозумієте, що, в принципі, тварини заслуговують жити, і ви можете дати їм ці права, нічого для себе не втративши. Дякую. Дякую, пані Ніно, дякую, колеги. Пан Олег. Отже, друзі, продовжимо нашу тему. І виходить так, що я, мабуть, завершую сьогоднішню нашу прес-конференцію. Взагалі заявлена тема моєї доповіді була такий короткий огляд взагалі історії захисту прав тварин в Україні. Я спробую не навантажувати дуже всякими науковими термінами. Маю сказати, що взагалі охорона прав тварин – це ознака, скоріше, демократичного суспільства, а не такого, яке існувало в Україні до 1991 року, тобто авторитаризму радянського типу. Насправді, охорона прав тварин почалася, наприклад, в Європі задовго до Російської імперії. Перший закон про захист прав тварин був прийнятий в 1860-х роках в Великобританії. І там йшлося вже, власне, про експерименти, про сільськогосподарських тварин, про повагу до них. А у нас на той момент взагалі існувало ще кріпосне право щодо людей, не те, що щодо тварин. Тобто всі процеси на території нинішньої України та, власне, Росії відбувалися з великим запізненням у цій тематиці. І, наприклад, перше товариство захисту тварин імені Максима Ризького виникло вже за радянських часів, 70-ті роки. Максим Ризький, між тим, був мисливцем, тобто це був такий парадокс. Якби він там був як такий свадівний генерал, але разом з тим він, як і багато інших письменників-анімалістів, наприклад, був мисливцем, зовсім якось так це все в ньому поєднувалося. І тому про компоненти, про які сказала Ніна, тобто про основні чотири компоненти захисту прав тварин, в Радянському Союзі не йшлося. Тобто йдеться про те, що тварини не для їжі, тварини не для носіння одягу, тварини не для експериментів, і безпритульні тварини також мають право на життя. І всі ці компоненти в Радянському Союзі виконані не були, і, власне, аж ніяк не йшлося ні про ніякі права тварин. Були обмежені права людей також. А якщо говорити про події останніх 25 років, тобто з здобуттям України незалежності, то тенденція все-таки оптимістична. В 1996 році, наприклад, вперше було закрито так звану будку. Це було шкуродерня, яка знищувала безпритульних тварин під Києвом. Це був дуже великий прецедент за участі міжнародних громадських організацій. І виходить так, що першим, наприклад, поставили питання про захист прав безпритульних тварин, саме всередині 90-х. Потім такою значною віхою, великим досягненням громадського руху України став 2006 рік, це прийняття закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Мабуть, вперше на теренах України було прийнято подібне чинне законодавство. Нарешті ми, громадські активісти та державні органи, можуть посилатися на цей закон. Хай там існує певна критика його бік, але тим не менш, це також досягнення в сфері захисту прав тварин. Треба відмітити, що приємно, що на території України за останні ці 20-25 років зародилося дуже багато громадських ініціатив і громадських організацій, які відповідають усім чотирьом основним компонентам захисту прав тварин. Наприклад, існує громадська організація в Харкові, яка свідомо захищає, власне, право тварин на захист від експериментів, і вони впроваджують альтернативи цим експериментам. Існував цілий правозахисний фестиваль «Ступені», який популяризував в тому числі тематику прав тварин.
тварин декілька років поспіль. На жаль, зараз він не проводиться, але тим не менш він вніс свій вклад в об'єднання цього консолідацію громадського руху. Існувала низка інших ініціатив. Наприклад, з Сергієм ми познайомилися, коли існувала ініціатива «Люди за права тварин», яка, власне, ну, робила досить яскраві акції проти хутра та, ну, з цієї саме перерахованої тематики. Існували цілі громадські кампанії на захист окремих видів тварин. Наприклад, зараз, слава Богу, займаються певні громадські активісти там захистом конкретно бурих ведмедів, які перебувають в неволі і незаконно там утримуються, захистом прав дельфінів. Великим досягненням громадського руху в цьому плані стало те, що у 2008 році заборонили вилучення будь-яких трьох видів дельфінів, які мешкають в Чорному морі в Україні, з довкілля. І таким чином, ну, взагалі, це поставило поза законом нинішні дельфінарії, фактично, тому що всі дельфіни там вилучалися із навколишнього середовища. Тому, якщо так підсумовувати, у мене, на жаль, лише 4-5 хвилин. Варто сказати, що в Україні з розвитком демократичного суспільства розвивається і оця тематика. І те, про що говорила Ніна, підписання декларації, визнання оцих базових прав тварин, а не лише базових прав людей. Це відрізняє, ну, українське суспільство в напрямок, власне, як сказати, більш прогресивності і відсутності цього тоталітаризму, який існував до того. І тому я сподіваюся, що наступні роки все більше і більше громадських організацій, а то й державних органів будуть підписувати пропоновану нами всесвітню, для початку всеукраїнську декларацію прав тварин. І тому я думаю, що цей рух, який є насправді глобальним, він все більше і більше буде ширитися в Україні. І більше нових громадських діячів і громадських організацій буде підтримувати наші ідеї. Ну і тому заходьте на наші інформаційні ресурси, Сергій вже про них сказав. Тобто наша мрія взагалі створити таку координацію журналістів та громадських активістів, які будуть популяризувати цю тему. Там «Природа на досі», «Морква клуб» і, власне, організація «Ніни», вони всі спрямовані, і організація Людмила Луцюк, всі вони спрямовані у цьому єдиному напрямку, щоб ми координувалися і ми популяризували ці ідеї. Дуже багато джерел, на жаль, зараз не є перекладуваними, не є англомовними, і багато ідей все ще невідомі широкому загалу. Але попереду ще багато роботи. Отже, дякую. 3 роки політ триває і буде тривати надалі. Дякую, пане Олежу. Дякую, колеги. Можливо, в когось є запитання до наших спікерів? Я бачу, Сергій хоче сказати. Ваш вас коментар, так? Я хочу просто ще політ. Бажано в мікрофон. Бажано в мікрофон. Тому якщо можете, підніміться до мікрофону. Так, я хочу попросити Людмилу, щоб вона трошки додала, оскільки Ксена запізнюється. Власне, щоб вона розказала про адвокатів тварин. Хто такі адвокати тварин? Ти не проти, Люда? Добре, тоді. Адвокати тварин – це не тільки ті, хто говорять від імені тварин і захищають їх права, але й ті, хто захищає і види, і індивід, який має право на життя і має право на захист. Тобто людина створила систему, державну систему, яка базується на правах людини, але невід'ємною частиною прав людини є право її індивіда, так, у державі. Тому ми, я так говорю, поза системою поки що, але сподіваюся, що і адвокатура тварин, тобто виступати від імені тварин у якихось судових органах чи органах влади, це буде практикою. Вона є, але вона не настільки широка, не настільки професійна на сьогодні. Вона буде професійною. Ми будемо докладати усіх зусиль для того, щоб вона стала професійною, юридичною, в правовому полі і захищала і права, і індивіди, і види тварин в Україні. Дякую, пані Міло. У нас є запитання. Якщо можете, пане Олеже, пані Ніно, пане Сергій, на сцену підніміться ще раз. Будь ласка, представляйтесь і адресуйте питання. Ємець Марія, Український кризовий медіа-центр. Перше, дякую за те, що ви займаєтесь цією проблемою, тому що якщо цього ніхто не робитиме, не буде відповідно і змін. Запитання моє таке. Звичайно, весь цей рух – це дуже поступовий процес, і там рішення ставати вегетаріанцем, то більше веганом – це складне особисте рішення для кожного, і кожен його для себе прийматиме. На вашу думку, на шляху цього поступового прогресу до більш нормальної ситуації з правами тварин, що насамперед нам треба змінити у нашому законодавстві зараз? Які є прогалини,
за рахунок яких люди, які порушують права тварин вже не просто там в м'ясній промисловості, там в молочній промисловості, а от саме там відловлюють, наприклад, бездомних собак і їх жорстоко вбивають. Щоб ці речі каралися, щоб була нормальна ситуація з притулками. У цій сфері, на вашу думку, чого зараз кричуще бракує найбільше, що треба зробити у першу чергу? Дякую. Ну, я скажу з своєї точки зору, просто та тема, яку ви зачепили, вона декілька років, я вже нею займаюся. І, наприклад, ну, все Євро-2012 було присвячено тому, що перед Євро, наприклад, чиновники свідомо віддавали накази знищувати безпритульних тварин. І громадськість була на цьому зосереджена. Щодо прогалиного законодавства, їх існує декілька. Щодо безпритульних тварин, то у нас, в принципі, досить непогане законодавство, але воно потребує пожорсткішення і підведення цього законодавства до європейських умов і європейських реалій. В Україні немає інфраструктури того, що відповідальності власника собаки або кішки, наприклад, який свідомо викидає цю собаку або кішку на вулиці, потім він не несе за це жодної матеріальної відповідальності, такої, як він поніс би в Європі. В Європі це багатотисячні штрафи, які вимірюються в євро, а не в гривнях. І тому, якщо людина у нас викидає на вулицю, вона безвідповідальна. І, як на мене, якби чинне законодавство треба внести норми про жорсткішення штрафів за це. І, власне, повинна бути створена ціла система. Тобто людина має ставити свою собаку або кішку на облік. Це зараз робиться в Україні добровільно, але це має бути така досить, знову таки, жорстка система, яка існує в Європі, а не така, яка зараз існує в Україні. Повинен бути справді діючий центр ідентифікації тварин кожного великого місті, а не те, що відбувається зараз, ну, навіть на прикладі Києва. І тому, як на мене, в Україні подальші роки потрібна праця над власне вдосконаленням законодавства в цьому напрямку. Щодо інших, ну я зі своєї колокольні скажу інших напрямків, то дуже велика проблема існує з захистом тварин, занесених до Червоної книги. Я кажу передусім, ну не тільки про дельфінів, але там про ведмедів, про інших тварин, які зараз утримуються в неволі, досить часто в приватних зоопарках, приватних звіринцях. Зараз існує прогалина чинного законодавства, яка фактично не дозволяє законно вилучати у цих горе-господарів їхніх тварин. Тобто не існує, наприклад, формальної процедури цього вилучення. Тому екоінспекція, коли приїжджає на місце, то вона якимись там окольними путями лише вилучає цих тварин. І, наприклад, той же київський зоопарк жаліється на те, що у 2008 році був цікавий прецедент, вилучили двох тигрів, які перебували в неволі незаконно. І їх справді відвезли до київського зоопарку, вони там живуть до цього часу, але вони формально юридично зависли в повітрі. Вони вже не належать попередньому власнику, але ще не належать київському зоопарку. І, власне, коли я спілкувався про це зі спеціалістами, то вони кажуть, що це питання не київського зоопарку, навіть не київської адміністрації, а питання на рівні має Кабміну вирішуватися і Верховної Ради, які ще не прийняли подібні норми. І тому, якби я звертаюся власне до журналістів, ну тому що ця тема потребує справді висвітлення такого громадського тиску, щоб нарешті там Мінприроди подало до Верховної Ради свої пропозиції щодо цього удосконалення. Тому ну, ви просто почали питання з безпритульних тварин, але це лише маленька частинка якби, цих прогалин в чинному законодавстві. І там питання до хантерства досі не вирішено, тому що в Україні лише декілька прецедентів, коли людей саджали фізично ну, за грати, за жорстоке ставлення до тварин. І не за факт до хантерства, а не за те, що, наприклад, Олексій Ведула викладав відео з жорстокими кадрами, а не за те, що він просто цим займався. Але ж, якби, насправді, питання не обмежується лише викладанням відео, а просто багаточисленними випадками ну, брутального ставлення до безпритульних тварин, до будь-яких інших. Тому ми потребуємо просто більш, як це сказати, законодавство, в принципі, вже прийнято, вже існує кримінальна відповідальність за це жорстоке поводження. Просто поліція ще не дуже обізнана з цими законами, вона не дуже бажає діяти в цьому напрямку. Прокуратура та всі інші контролюючі органи. Ну, тому питання за тиском громадських організацій, як на мене. Олена Горькова, Український кризовий медіа-центр. Дякую за ці поради. Скажіть, будь ласка, якщо людина стала свідком жорстокого ставлення до тварин, які саме дії вона що вона саме має зробити? Які ваші практичні поради? Ну, якщо прямо на її очах, так, викликати поліцію? Вона буде свідком цього. Буває випадки, коли поліція приїжджає, каже, якщо там не було застосовано вогнепальну зброю, наприклад, тобто це не є небезпекою для людей. Кримінальну... Скажіть, будь ласка, що можна робити в таких випадках? Та навіть якщо людина не застосовує жодної зброї до тварин, а б'є її кулаком чи будь-яким іншим, це вже порушення чинного законодавства, кримінального кодексу, там певної статті, на жаль, точно зараз не пам'ятаю назву. Тому вона має право і повинна викликати поліцію, бути свідком цього злочину і там писати протокол, складати акти і так далі.
І треба просто тиснути на поліцію кожного разу, щоб вони виконували свої обов'язки. Ще одне запитання з приводу притулків. Скажіть, будь ласка, з вашої інформації, яка зараз ситуація із відповідальністю, скажімо так, дирекції притулку за те, що тварини утримуються в неналежних умовах, там голодні, в бруді і так далі. Ви питаєте про комунальний притулок саме? Так, я не маю, я, чесно кажучи, не дуже знаюся на цій сфері, і я навіть не знаю, чи є в нас не комунальні притулки. Ну, я можу розповісти. Це насправді відповідь займе дуже багато часу, спробую коротко. На території конкретно Києва існує лише один комунальний притулок, який належить Київській міськдержадміністрації. Це, власне, комунальне підприємство, називається притулок для тварин. Всі інші великі притулки для безпритульних тварин, вони є приватними, створені на приватні гроші, громадськими організаціями. Їх ще три. Це Сіріус, СОС і притулок у Гостомелі, Київське міське товариство захисту тварин. Якщо говорити про умови, ну, з моєї такої суб'єктивної точки зору, жоден притулок взагалі в Україні, не лише в Києві, не відповідає нормам, які загально прийняті там в деяких європейських країнах і в деяких американських. Я не скажу, що на Заході все так ідеально. Наприклад, на території деяких штатів Америки тварин спочатку садять до притулку, а потім евтаназують, якщо їх не забрали в добрі руки. Тобто така практика існує на Заході. Але ми ж все-таки прагнемо до гуманності, до кращих ідеалів. Тому, ну, якби ідеальна схема, щоб взагалі. Ну, якщо коротко, притулки потрібно скорочувати. Потрібно налаштовувати зовсім іншу схему на території України, коли безпритульна тварина відловлюється, стерилізується, вакцинується, потім випускається знову в місце її постійного перебування. Але, на жаль, ця схема далеко зараз віддала, в тому числі через дохантерський цей рух, який знищує навіть стерилізованих тварин, через опір влади, який просто невигідна така схема, і тому подібні речі. Якщо ви питаєте конкретно про комунальний притулок у Бородянці, то я спілкувався з Андрієм Мальованим, це нинішній заступник директора управління екології міста Києва. Я спитав у нього про цю проблему, тому що Бородянка, цей притулок, дуже критикується за негуманне ставлення до тварин, за невідповідні умови і тому подібні речі. Він відповів, що, ну, він погоджується з тим, що там незадовільні умови, але зараз вкладені певні кошти, певні інвестиції з боку Київської адміністрації в реконструкцію будівель на території притулку. Він і Віталій Кличко постійно кажуть про те, що всіх тварин буде перенесено до іншого притулку вже на території Києва. Тому що Бородянка – це все-таки Київська область, дуже далеко від Києва, це спалювання бензину постійно. Ну, це, ну, коротше, дуже велике витрачення коштів. Але новий притулок на території Києва ще не побудований у зв'язку з земельними проблемами. Там спочатку був землевідвід на території метро «Червоний хутір». Нещодавно стало відомо, що там не будуть будувати жодного притулку, тому що на нього поклали вже якісь інші забудовники ОКО. І тому притулок буде на території лісового масиву міста Києва, вулиця Пухівська. Про це мені так повідомо мальоване, принаймні. Але всі ми розуміємо, що справа побудови – це 1-2-3 роки. І поки що, значить, буде існувати ця Бородянка, буде існувати комунальне підприємство на території Бородянки. Воно вже йде в стадії реорганізації, її хотіли взагалі закривати, наскільки говорив Кличко перед тим. Але зараз позиція така, що це буде тимчасова така от історія, тимчасова будівля. Ну, насправді можна говорити більше, але, ну, так, і все ще є за що критикувати існуючий притулок у Бородянці, на жаль. Ще одне таке питання. Сергій Куценко, голова громадської організації «Озеро Качіне». По-перше, хотів подякувати вам за вашу роботу, дійсно це дуже важливий напрямок. Друга така невеличка ремарка. Ви тут у чотирьох представляєте таку величезну роботу, як захист прав тварин. Подивіться, яка увага суспільства. 5 відвідувачів – це ставлення, я думаю, всього українського суспільства або можновладців до захисту прав тварин. І ще важливе, хотів би звернути вашу увагу і попросити, щоб ви займалися не тільки декларацією, бо ми підтримуємо декларацію, дуже багато українців підтримують цю декларацію, але щоб налагоджували співпрацю з громадськими організаціями, які безпосередньо займаються захистом навколишнього середовища. Бо ви знаєте, що не тільки в Києві, а по всій Україні зараз знищуються гектари лісів, знищуються озера. І якщо ми будемо втрачати і надалі навколишнє середовище, то про який захист тварин може бути мова? Дякую вам. Ну, я думаю, відповідь зрозуміла. Ми самі, безумовно, це підтримуємо. Я сам, якби, поєдную свої діяльності і охорону довкілля, і охорону прав тварин. Ну, я думаю, всі присутні теж. Тому, безумовно, ми з вами згодні. Дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Успіхів вам і до зустрічі. Дякуємо.